Цей вхід до підвалу виявили у понеділок 29 липня. За словами майстра на будівництві Івана Мартинюка, у виконавця є всі дозволи на проведення робіт. Якби не було закону, ми, звичайно, би не працювали. Археолог разом з нашими людьми, вони це лопатами розчистили і в цьому місці призупинилися роботи, а роботи собі далі продовжували копати котлован зовсім за іншою. З іншої частини, де немає ніякої історичної цінності. Дозвіл на будівництво власник ділянки отримав у 2016 році. За словами головного архітектора Ужгорода Олега Боршовського, тоді до переліку документів не входив дозвіл від Міністерства культури. Всі роботи, які проводяться зараз, хотів би сказати виключно, це не будівельні роботи, а земляні роботи. Тобто копається котлован, очищуються ці всі рештки, які є. Все йде під наглядом археолога, згідно рекомендацій рятівної археологічної служби. З ними укладено угоду, вони це все мають під контролем. Зараз йде тільки зняття родючого зняття з земельного шару, для того, щоб можна було бачити, що ще є на цій території. Тобто в тих межах, де вже знайдені якісь археологічні знахідки, там роботи не проводяться. Головний спеціаліст з питань охорони культурної спадщини Закарпатської ОДА Костянтин Куцов розповідає, роботи будівельні та земляні мали узгодити із Міністерством культури, частину на якій вони відбуваються у 2016 році віднесли до історичного ареалу. Питання по погодженню проєктної документації, воно досить таке суперечливе, оскільки, можливо, вони отримували, погоджена вона була раніше, до 16-го року, тобто тоді ще не вимагалося цього погодження від міністерства. Але є питання по самих земельних роботах, оскільки дозвіл мав видаватися безпосередньо вже перед їх початком, і отже мав бути погоджений в Міністерстві культури. Оскільки, виходить із цього, він не погоджувався. За словами Костянтина Куцова, для проведення перевірки щодо законності будівництва на Поштовій, ВОДА створять спеціальну робочу групу.